Засновник майстерні пончиків Олексій Пучков розповідає, до вторгнення російських військ в Україну підписували всередині коробок із пончиками якісь приємні побажання. Зараз намагаються підтримати земляків, реагуючи на події в країні. Сьогодні, припустимо, ми намалювали цю картину, яку ми знаємо, продали на аукціоні нашої художниці Примаченко. От тут слова з пісні, слова з гімну, ну такі надихаючі, позитивні. Тобто написи, вони повинні подимати настрій нашим людям. Запоріжанка Олеся Шляхова каже, є давньою прихильницею виробів майстерні пончиків. Ці написи, вони такі різноманітні, а зараз так взагалі це дуже класно. Це дуже приємно. Отримуєш позитив на весь день. Першого разу одразу, звісно, не зрозуміли, що це значить, потім зрозуміли, що це крилата фраза. Позитив, да, улыбнула. Дуже приємно бачити таке. Працівниця майстерні пончиків Ольга впродовж місяця праці не бачила жодного покупця, який би схвально не відреагував на подібні малюнки. Будемо продовжувати надалі дарувати людям гарні емоції та підтримувати нашу країну. Олексій Пучков каже, через зменшення кількості жителів у місті про повноцінний розвиток бізнесу та прибуток не йдеться. Головне – дати можливість працівникам отримувати заробітну платню та сплачувати податки. Військовослужбовцям Збройних сил України роблять знижку 25%. Зараз ми як ніколи осознаємо, що податки – це живлення наших Збройних сил, це функціонування бюджетної сфери, а це конче потрібно. За словами Олексія Пучкова, тематичні малюнки на коробках із продукцією робитимуть до перемоги України у війні з російськими окупантами. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.